міськрада буде казати, що ми все робимо правильно, Верховна Рада буде казати, що вони все роблять правильно. А що це дає? Це дає можливість відтягнути вибори у часі. Тому, власне, те, що зараз буде відбуватися у Харкові, я думаю, що це є лише така перша ознака, чи там навіть не перша, там третя чи четверта серія цього великого сезону, якщо можна так сказати. Ми ще побачимо не один такий випадок, коли нібито ніхто в тому не винен, але вибори не призначаються. Чому ви, як депутат, не ініціювали розгляд цього питання? Проблема в даному випадку в тому, що то була позачергова сесія, і відповідно проєкт рішень, що про них говориться, ми побачили як депутати буквально там за годину до початку цієї сесії. Доступу до цих проєктів, щоб почитати, що там написано, у нас, як у депутатів, не було. Абсолютно різні елементи. Ви могли просто посеред сесії з голосу підняти це питання? Але це в тому, що причина, що це не відповідає регламенту. Тобто для того, щоб, власне, внести якісь зміни в проєкт рішення, згідно з регламентом, подається письмовий проєкт. А якщо ми того проєкту рішення не бачили, і ми не знаємо, що там буде, то ми, відповідно, і зміни до нього якимось чином внести отут от сходу не можемо. Ми будемо вимагати дотримання законності, ми будемо вимагати, відповідно, окремого прийняття рішення, якщо це рішення зараз вони швиденько не підготують і не внесуть на сесію, ми будемо вносити, тому що це вже буде чергова сесія, у нас буде така можливість. І, окрім того, ми будемо вживати всі дії, пов'язані з тим, щоб все ж таки правоохоронні і судові органи відреагували на ті факти порушення законодавства, які були.